хочу подякувати всім вам, депутатському корпусу. Я пам'ятаю ту зустріч нашу із великою більшою частиною депутатів, які сьогодні присутні в залі. І це була конструктивна зустріч, яка, ну, можливо, носила більш такий передвиборчий характер, але вона дуже допомогла мені і в тому числі, і в роботі перед виборами. Я хочу подякувати всім присутнім, я хочу ваші особи подякувати всім ніжинцям, які підтримали мене на цих виборах. І та кількість виборців, жителів Ніжина, яка проголосувала за мене, я вам скажу відверто, що для мене навіть це було трошки несподіваним, тому що я не сподівався на такий результат навіть по місту Ніжин. І та довіра, яку ніжинці мені висловили, я вважаю це як аванс в якійсь мірі на те, що вони своєму виборі не помиляться і що я буду робити все для того, щоб підтвердити якраз звання народного депутата, якраз представника від ніжинців. Я це говорю щиро і відверто, тому що той результат, який Ніжин дав за мою кандидатуру, звичайно, я стільки для Ніжина ще не зробив. Я розумію і реально оцінюю свій вклад. От те, що я міг до цього зробити для Ніжина, звичайно, це не відповідає тому рівню довіри, який був висловлений 28 жовтня. Тому перша моя поїздка сюди, якраз уже після виборів, хоч ще не оголошені результати Центральної виборчої комісії, але перша поїздка якраз в місто Ніжин, тому що я бачив, що і знаю, що це саме по округу один із найважливіших, один із ключових, будемо говорити, міст на території 209-го. І я сьогодні до вас приїхав з тим, щоб ми вже сьогодні, я сподіваюсь, започаткували вже конкретну роботу по місту Ніжину. Я, як народний депутат, звичайно, розумію те, що я можу зробити, те, що я в Верховній Раді, те, що я можу зробити конкретно для жителів міста Ніжина і для населення округу 209, по якому я був обраний. Звичайно, в моїй роботі буде менше, можливо, політичної складової. В моїй роботі буде більше таких практичної вирішення практичних питань. Знаєте, по-різному до цього, що я сказав, можна відноситись, і серед присутніх можуть бути на моє повідомлення різні думки. Але я знаю себе, я знаю, де я можу більше бути корисний для людей. І говорити в цілому, що ми змінимо якось країну на краще, звичайно, що ми будемо робити все, і я сподіваюся, що так Верховна Рада буде працювати. Але я не романтик, я реаліст, я все життя на виробництві і живу в цій країні і знаю досить хорошо розклади, які можуть бути в наступній Верховній Раді, в тому числі.